Дорогі захисниці та захисники, дякую вам за цей рік, за те, що ви зробили, за те, що ви робите і за те, що ви ще зробите. Я вірю, що наступний 2023 рік стане роком нашої перемоги. І ми будемо з вами це вже відзначати як факт, що відбувся. Нас це єднає, у нас немає жодного тут моменту, де би ми могли з вами вважати, що ми не сходимося в цій ідеї. За новий рік, рік перемоги України. Слава Україні! Героям слава! Thank you.